Вітаємо з України у студії відкритого новини. З вами Вікторія Вахрушина. Сміливі, віддані, героїчні. Ви можете навіть те, що не під силу чоловікам. Берегині сімейного затишку. Вітаємо вас з Міжнародним жіночим днем. Далі про головні події на цю годину. Зовні національні орнаменти, всередині килими, зброя та традиційний одяг. У Дніпрі діаспора казахів відкрили юрту незламності. Вітання зі святом від шахраїв. До 8 березня зловмисники вигадали нову оборудку з банківськими картками. Квіти, які можна смакувати. Дніпрянка перемогла на міжнародному конкурсі кондитерського мистецтва в Польщі. І про це та інше більш детально. Юрта незламності у Дніпрі. Оригінальну точку обігріву облаштували у сквері Прибережний. Пункт незламності звела казахська діаспора. У шатрі можна не лише підживити гаджети або зігрітися, а й познайомитися з казахською культурою. Чим пригощали та яка вона юрта із середини, бачила наша Ольга Величко. На острівець казахської культури перетворився сквер Прибережний у Дніпрі. Із піснями та запальними танцями тут злилися воєдино українські та казахські традиції. Зовні юрта прикрашена казахськими орнаментами, а всередині шатро схоже на затишну хату. На підлозі та стінах килими, як символ заможності, щит казахського кочівника та традиційний чоловічий халат чапан. А поруч із прапором Казахстану – наш синьо-жовтий. Ми не можемо закрити очі на те, як Україну хочуть уничтожити. Ми вирішили зібратися і допомогти українцям, показати нашу любов до українців, показати нашу підтримку. Сказати, що ми завжди будемо на стороні добра. А ще символічно у юрті портрет Кобзаря, адже Тарас Григорович бував у Казахстані, щоправда, у засланні. Туди він і завіз українську вербу. Саме з цього дерева і будують юрту. Особливе значення у шатрі має купол – шанрак. Він символізує сплетіння волі та миру. Цікаво те, що зводять юрту з верби без жодного цвяху, лише використовуючи мотузку. В Америці один там архітектор построїв круглий дім. Когда был ураган там какой-то сумасшедший, там выстоял только этот круглый дом. Вот в виде юрты вот только круглый дом выстоял, оказывается. Із-за угла вот это все, оказывается, есть проблемы большие. Поринути в культуру Казахстану прийшли і дорослі, і малі. Гарна юрта, чудово все. Традиційна кухня, дуже все смачно пахне. Частували традиційним хлібом баурсак і, звичайно ж, ароматним пловом. Секрет. Хочете, говорить, казахський плов? Да, говорить, поймайте, говорить, казаха, заставьте, говорить, готовить. От весь секрет. Ні, ну, во-первых, это от души. Одно дело на газ-плите, другое дело, когда ты готовишь на дровах. Это очень-очень важный момент. Як плов. Отличный. Вдома такий готуєте, чи тут краще? Ні. Я ж не можу сказати. Тут краще. Я кажу, тут краще. Це шоста юрта незламності в Україні. Пункти обігріву по-казахськи вже звели у Бучі, Львові, Харкові, Одесі та столиці. Невдовзі шатро тепла з'явиться у Миколаєві. Найбільше вразило, звісно, те, що народ небайдужий до нашої біди, що про Україну думають і про Україну дбають, і про нашу перемогу. Двері юрти відкриті для всіх щодня з 9 до 19 до перемоги України. Ольга Величко, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». Замінити або відремонтувати потрощені вікна і двері, полагодити фасади будинків, дахові котельні та інженерні мережі. У СББ Нікополя, які продовжують страждати через обстріли РФ, можуть виконати ремонти за рахунок грантової програми «Віднови дім». Вона фінансується Європейським Союзом. Кошти надають у розмірі 100% вартості витрат. Повертати їх не треба. Максимальна сума гранту – 7 мільйонів 200 тисяч гривень на один об'єкт. Механізм фінансування простий. У СББ отримує 70% суми авансом і виконує необхідні роботи. 30% – після завершення відновлення. Програму «Віднови дім» запустили наприкінці 2022-го. Дніпропетровщину також включили до цієї програми. Але Нікополь поки не бере участь, бо знаходиться у зоні активних бойових дій. Але об'єднання співвласників вже зараз можуть ознайомитися з умовами та почати готувати пакет документів для участі. Деталі на сайті програми «Віднови дім».
Лави Карадага поповнив доброволець Кам'янського. На Дніпропетровщині продовжують формувати штурмові бригади гвардії наступу. 19-річний Андрій вирішив боронити Україну, бо хотів наслідувати приклад батька – військового. У 2022-му хлопець продовжував навчатися та волонтерив. Втім, дізнавшись про набір до штурмових бригад, вирішив, що його час настав і заповнив анкету до Карадага. Мама запитала, ти дійсно цього хочеш? Ну, реально, ти цього хочеш чи не? Вона була в шоці, це понятно, але він сказав, що цього бажаєш, будь ласка. Що мене мотивує, по-перше, це щоб мої родичі могли спати спокійно, знаючи, що вони не будуть захоплені, або на них щось ними не станеться буде на ближчий час. Ну, це моя перша мотивація взагалі, і також я готовий нести службу ціною свого життя, щоб народ України була мирною та вільною. Штурмові бригади гвардії наступу звільнятимуть окуповані території Луганщини, Донеччини і Криму. Набір рекрутів триватиме ще місяць. Добровольців УЦНАП консультують представники Нацгвардії, поліції та прикордонної служби. Кандидати ці розуміють, куди вони йдуть, вони розуміють, що вони будуть виконувати штурмові заходи, і вони готові. І питань у них таких немає. Тобто вони прийшов, каже, я хочу, я розумію, що я буду здійснювати, виявляти позиції ворога, здійснювати розвідку, контррозвідку, аеророзвідку. От кандидати ці розуміють, тому в них питань немає зовсім. У них можуть бути виникати питання лише при оформленні якихось документів, які ми допомагаємо. Нагадаємо, у гвардії наступу 8 бригад. 6 підпорядковуються Нацгвардії, по одній – прикордонникам та Нацполіції. Навчання новобранців триватиме кілька місяців. Після зарахування до гвардії наступу добровольців чекають тактична, домедична та вогнева підготовки. Приєднатися до штурмових бригад можна, подавши анкету на сайті чи у центрі адмінпослуг. Павербанк для домофону. Такий незвичний спосіб охорони вигадали жителі ОСББ на житломасиві «Парос» у Дніпрі. Все, аби захистити будинок від непроханих гостей, коли немає світла. Міні-акумулятор живить домофон будинку на вулиці Моніторній під час знеструмлення. Та такий експеримент лише на одному під'їзді. Далі не поширювали, бо у лютому відключень не було. Спочатку у нас був інцидент, тобто люди просто прохожі, які хотіли по нужді, заходили в будь-який відкритий під'їзд і робили там свої нехитрі справи. І після цього стала думка, як же захистити себе. І після цього прийняли рішення поставити якийсь блок безперебійного живлення. Знайшли умільця, який виробляє такі блоки. Купили для експерименту і зараз все працює. Ми пам'ятаємо, коли там з перших часів війни були випадки, коли хтось засови робив, ще щось робив. Це є неправильно. Це заборона, заборона абсолютно доступу до жителів, до співвласників. В даному випадку це гарний приклад, коли абсолютно законно, органічно, новітньо підходять до вирішення контролю доступу до будинку. Ремонт ліфту у Дніпрі. Вже справа здійснена. Мова про ОСББ та ЖБК. Відтепер місто бере на себе 90% вартості робіт і лише 10% від суми платять мешканці будинку. Такі зміни внесли до програми співфінансування. І вони стосуються лише капітальних ремонтів підйомників. На це в бюджеті заклали понад 1 000 000 гривень. В планах на цей рік полагодити 40 ліфтів в ОСББ та ЖБК. В черзі і будинок на бульварі Слави. Тут на підйомник, як то кажуть, без сліз не глянеш. Видно, мешканці та їхні гості не дуже його берегли, та й час свого додав. Дев'ятиповерховий багатоквартирний будинок, який потребує капітального ремонту ліфту. Голова ОСББ показала мені, як працює ліфт, кабіну ліфту, і показала, в якій ситуації знаходиться ліфт, також показала ліфтове обладнання. Вона каже, що необхідно здійснювати капітальний ремонт ліфтового обладнання, тому що поточний ремонт вже фактично неможливий для даного ліфтового обладнання. Років з 9 предметів шкільної програми вже є на платформі з підготовки абітурієнтів до національного мультипредметного тесту. Її розробили у Дніпрі ще торік. Платформа добре себе зарекомендувала. І тепер нею користуються не лише дніпровські школярі, а й по всій Україні. Відеоуроки записують кращі педагоги міста. Перш за все, портал розрахований на випускників. Нині майданчик оновлюють, адаптують під нові вимоги, оскільки додалися предмети на вибір. Записують матеріал з історії України, а також фізики, хімії, біології, іноземної мови.
це дійсно унікальна платформа, яка і дозволяє учням і готуватись, і потім вже на основі цієї платформи і здавати іспити до вищих навчальних закладів. Все дуже просто, все, як кажуть, інтуїтивно, інтерфейс дуже зручний, понятний, я думаю, тут складнощів ніяких не буде. Я думаю, це було понятно, що була спільна робота із учнями, з викладачами, так, щоб ця платформа вона була дуже дійсно удобна для всіх її користувачів. Молодість проти досвіду. Юні музиканти та видатні виконавці зустрілись на одній сцені. У Дніпрі пройшов батл класичної музики. Імпровізоване змагання влаштували у філармонії імені Когана. На концерті 10 найкращих вихованців мистецьких шкіл Дніпра стали солістами симфонічного оркестру філармонії. Страшний, я не можу без цього слова піти, страшний, війна йде. Так необхідні ці заходи, захід для наших діточок. На жаль, ми дуже мало зараз спілкуємося. Ми з задоволенням приймаємо участь, і наші учні покажуть те, чому навчились в навіть таких тяжких умовах. Дистанційне навчання – це не просте навчання. Але навіть в цій музичній сфері наші дітки досягають при таких важких умовах прекрасних результатів. Я навчаюся вже 7 років. Я вмію грати на піаніно, і я вмію, стараюся передавати людям радість своєю грою. Музика мене надихає, вона дуже гарна і красива. Коли я граю, я почуваю себе щасливою. Квіти, які можна з'їсти. Дніпрянка перемогла на міжнародному конкурсі кондитерського мистецтва. Цукрові квіти Катерини Сафіханової підкорили журі «Експо-світ-2023» – найбільшого щорічного ярмарку кондитерських виробів та морозива в Польщі. Додому разом з квітковими композиціями з мастики Катерина привезла 2 золоті медалі. Переможними солодощами майстриня хизувалася і перед нашими журналістами, а ще навчала витонченої кондитерської справи. Пані Катерина щойно з Польщі. Ще не встигла розпакувати свої квіткові ласощі та вже знову береться за мастику. Це дуже кропітка робота. По-друге, це любов до квітів, саме любов до квітів. По-третє, це, знаєте, заспокоює нерви. Це як на сьогоднішній день, це взагалі як саме краще заспокійливо. Щось робити руками, творити. На експосвіт Катерина вперше. До конкурсу готувалася кілька тижнів. Деталі для квіткових композицій готувала завчасно. Змайструвала 2 букети. І обидва переможні. Все дуже сподобалось, все цікаво. Дуже багато досвіду отримали знайомства нові, якісь війня, тобто теж багато новинок, цікавого побачили. На конкурс Катерина їздила не одна. Зібралися командою з 5 мисткинь. Тепло зустрічали наших кондитерок і за кордоном, і на кордоні. Була цікава історія на таможні, коли зайшли до нас прикордонники. У нас саме в купе була прикордонниця жінка. Говорить, що це за цукрові квіти, покажіть. А їх не дуже бажано чіпати. Чому? Тому що вони крихкі. Ми не суперечили, ми показали квітку. Сподобалось. Через війну дорога була довгою. Їхали 2 доби. На жаль, нині для наших кондитерок це не єдина складність. Важко достати матеріали, наприклад, дуже хорошу мастику поставляють в Швейцарії, немає зараз в Україні. Тобто і приходиться щось придумувати, щось міняти. Саме починаємо робити мастику цю. Дуже багато фарбників, фарб саме немає. З поставками дуже важко. Цукровими квітами Катерина захоплюється 2 роки. Спробувати вирішила після відвідування кулінарної олімпіади в німецькому Штутгарті. Та у цій справі не новачок. За професією жінка – інженер-технолог з приготування їжі. Ба більше, зараз навчає цього фаху інших. Працює викладачкою в університеті. Для створення квітів необхідно кондитерська проволока, тейп-лента. Покажу вам, це виробки, кожний пелюсток робиться окремо, і силіконові форми. А ще набір спеціальних інструментів. Паличка для моделювання, мастихін, спеціальний килимок, качалка та навіть плоскогубці. На проволоку начепили мастику, да? І робимо, наприклад, пелюстку. От таким чином надавлюємо її, вбираємо зайве, тоді беремо килимок
утончуємо наші краї таким шариком. А потім ми беремо оттиск і надавлюємо. Всього пелюсток треба 5, а ще серцевинка – елемент іншої форми та невеличка кулька з мастики. Як всі деталі підсохнуть, можна починати збирати квітку. Тичинку з'єднаємо з серцевинкою. Беремо нашу тейп-ленту, да, і скручуємо. Потім ми далі з вами будемо розмальовувати серцевинку. Таких квіток треба кілька. В результаті має вийти справжня орхідея. Виходить у нас така чудова з вами гілочка. Всі знайомі говорять, дай попробувати. Я говорю, ні. Чому? Тому що воно, звісно, смачне, солоденьке, але скільки праці? Ні, не дав. Не дав попробувати. З побажаннями отримувати від життя лише солодкі сюрпризи. Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий». Вже є понад 8 тисяч євро, але збір продовжується. У Нідерландах 21-річний студент Флоренс Вандгоф влаштував велопробіг, аби допомогти Україні. Подорож організував до річниці російського вторгнення. Хлопець проїхав 365 кілометрів, по кілометру за кожен день боротьби українського народу з російськими загарбниками. Донати благодійник збирає на сайті GoFundMe. Флоренс хотів зібрати 7300 євро, проте сума вже перевищила 8 тисяч і далі збільшується. Внески зробили вже понад 300 людей. Суми коливаються від 5 до 365 євро. Студент має намір передати кошти фонду, що підтримав українських лікарів. За донати студента-волонтера придбають переносний мобільний пункт первинної допомоги, де медики лікарюватимуть пацієнтів до моменту прибуття швидкої. А житель Норвегії підтримує Україну у свій оригінальний спосіб. Прокидається вночі, п'є каву, одягається, бере гучномовець і прямує до одного з житлових будинків Осло. Там живуть російські дипломати. 73-річний норвежець К'єтіл Крейн вже кілька тижнів будить їх посеред ночі з сигналами сирени, під якими вже рік живуть українці. Акція на підтримку нашої країни триває півгодини. Норвежець каже, я хочу розбудити путінських співробітників у подвійному сенсі. Як фізично, так і тим, що вони несуть спільну відповідальність за війну РФ проти України. К'єтіл говорить, він усвідомлює, що в чомусь порушує норвезьке законодавство, втім готовий заплатити штраф або бути заарештованим. Єдине, чого він боїться, щоб не згасла увага норвезької громадськості до російського вторгнення в Україну. Восьме березня в Україні – державне свято, а значить і вихідний. У 2022 році через воєнний стан вихідний скасували. Цьогоріч і поготів. Ба більше, точаться дискусія щодо ануляції цього свята. Бо частина населення все ж вважає його радянським пережитком. В Україні прижилася традиція відзначати 8 березня як День весни та краси. Але Міжнародний жіночий день має інший сенс. Він про рівні права та емансипацію. Альтернативою 8 березня може стати День української жінки. Що з цього приводу думають історики та самі українки – далі в сюжеті. У пані Світлани настрій святковий. Привід – 8 березня. Каже, цього дня чоловік бере на себе хатні справи і дарує квіти. Саме дуже мені подобаються червоні тюльпани. Це мої найулюбленіші квіти. А червоні – це серце, кохання. Щоправда, цього 8 березня жінка даруватиме квіти собі сама. Через війну в Україні вимушено виїхала до Норвегії. Це квітковий рай для жінки. У Норвегії 8 березня теж є традиція дарувати жінкам квіти. Однак марно шукати цей день в календарі державних свят. І тим паче серед вихідних. Як і в Європі, у Норвегії 8 березня святкують з акцентом на гендерній рівності. Ми в Норвегії щасливчики, тому що в Норвегії жінки мають ті ж права, що й чоловіки. Саме тому ми даруємо їм квіти, обіймаємо та вітаємо з 8 березня. Свято виникло в Америці через страйки жінок. Вони виступали проти важких умов праці та вимагали права голосу. Все почалося з виступу робітниць ткацьких підприємств у 1857 році в Америці, у березні.
вони виступали за рівноправні права з чоловіками. Але цей мітинг, так званий мітинг порожніх кастрюль, був швидко подавлений, і він нічого не привів. Але через 50 років Соціалістична партія Америки, вона захотіла відзначити півсторіччя з тої дати. У 1909 році в США проголосили 8 березня Міжнародним днем жінок. Згодом дата стала знаковою для Європи та інших країн світу, як нагадування про боротьбу жінок за свої права. Однак в Радянському Союзі свято переформатували в День весни та краси і нівелювали головний аспект. Десятиліттями радянська влада перетворювала політичну ідею 8 березня на ідею легку, просту і вигідну на той час. Але це зовсім не означає, що потрібно цей день з пам'яті стерти. Я за те, щоб 8 березня ми не дарували квіти, а говорили про проблеми жіноцтва. А чи робити в цей день вихідний, то вирішили вже самі українці в дії. В опитуванні Мінцифри напередодні свята взяли участь більш ніж 2 мільйони українців. Понад 700 тисяч не проти цього дня працювати. Практично 1,5 мільйона проголосували за 8-березневий відпочинок. Усі полюблять відпочивати, тому чому би ні, нехай буде вихідним. Я за те, щоб його оставляли, тому що, прежде всього, це праздник дівчинок. Це не стільки в ньому політичний контекст, скільки повод для дівчинок лишній раз почувствувати себе особливими, ощутити на себе внимання мужського, подарки, цвіти і праздник весни. Результати голосування врахують у парламенті. Там уже зареєстрували законопроєкт, де зазначено, ця дата має зв'язок з московським окупаційним режимом. Тому після перемоги України свята маємо позбутися на державному рівні. Натомість може з'явитися День української жінки 25 лютого, у день народження Лесі Українки. Це буде державне свято з вихідним і чи не державне свято з вихідним? Це до Верховної Ради України, і я думаю, що гречно завжди хоч якось поговорити трохи з суспільством. Міжнародний жіночий день, день боротьби за жіночі права, він нікуди не дінеться зі статуту ООН в принципі. Але ніхто не каже, що в нас не може з'явитися свого національного свята. Особисто моє ставлення до 8 березня – це саме про те, що про жінок, а не про якусь одну особливу жінку. Тому я вважаю, що це можуть бути два окремих свята все ж. Тож, поки що в Україні 8 березня залишається святом дискусійним. А значить, цього дня будуть і привітання, і дарунки, і квіти. Хоча українська жінка варта такої уваги щодня, а не раз на рік. Валентина Максимович, Олег Родіонов, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». Зі святом від шахраїв. На 8 березня у мережі почало ширитися повідомлення про конкурс нібито від Нової пошти. На фейковому сайті зазначають, заповнивши анкету та переславши лінк, можна виграти 6 тисяч гривень. Аби отримати кошти, треба ввести адресу, номер картки та код з 3 цифр. Поштова компанія відхрестилася від такої святкової акції та вживає заходи із блокування фішингових веб-ресурсів. Аби не потрапити на гачок, в поштовій компанії радять дотримуватися простих інструкцій. Перевіряти інформацію на офіційних каналах. Нова пошта ніколи не проводить конкурси з розіграшем грошей. Не переходити за посиланнями, що пропонують взяти участь у розіграші грошей. Не передавати свої дані та не прив'язувати свої банківські карти до підроблених сайтів. Якщо ж ви все ж таки перейшли за посиланнями, то негайно оновіть паролі від усіх ваших облікових записів, пошти, сайтів, додатків. Команда «Відкритого» бажає чарівним українкам міцного здоров'я, витримки, щастя і, звичайно ж, перемоги. А ще маємо привітання від захисника, якого ми сьогодні зустріли у середмісті. Слава Україні! Хочу поздравити всіх жінок з праздником. У мене жена і дві двойняшки – Алінка і Марінка. Жені розу, а дівчатам по тюльпанчику. Поїду і поздравлю їх. Слава Україні! Нехай кожна мама, дружина, донька та сестра дочекаються свого захисника. Нехай незабаром все розквітне під мирним небом, яке ми обов'язково виборемо. Слава Україні!